Львівська архідіецезія має двох нових діяконів. Свячення першого ступеня таїнства священства Юрію Олійнику і Роману Тиманю уділив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава. В суботу, 4 травня, свячення на рідній парафії апостолів Петра і Павла у селі Білобожниці прийняв п'ятикурсник Львівської семінарії Святого Йосипа Юрій Олійник. Наступного дня, в неділю, 5 травня, деяконом став семінарист із парафії Успіння Пресвятої Діви Марії в Рудках Роман Тимань. За традицією, свячення деяконату відбувається у рідних парафіях семінаристів, аби спільнота, в якій вони зростали і розпізнавали своє покликання, могла у повноті розділити радість цієї події. Деяконат – це останній етап у формації на шляху до священства. Свячення включають кандидата в ієрархію церкви та у священство самого Ісуса Христа. Прийнявши ступінь деякона, семінаристи присягнули на вірність, шану і послух Святішому Отцю і своєму єпископові ординарію. За традицією, надягнути столу і далматику нововисвяченому деякону допомагає його настоятель, а для деякона Романа Тиманя вдягнути деяконські шати допомагав його рідний старший брат, вже священник, вікарій митрополичої базиліки у Львові Ян Тимань. Силою свячень деякони стають духовними особами, призначеними до служіння церкві та вірянам. Вони уділятимуть таїнства хрещення, роздаватимуть святе причастя, асистуватимуть при укладенні таїнства подружжя, служитимуть молебні на похоронах, проголошуватимуть Слово Боже, а також навчатимуть катехизму дітей і молодь. Зазначу, що станом на сьогодні у Львівській архідіецезії є шестеро деяконів, четверо з яких невдовзі приступлять до свячень пресвітерату. Господь нас всіх тут присутніх обдарує своїм миром. Ми почули в Євангелії, яке діакон Роберто так чудово нам передав співом, і зміст саме його основний, що якщо світ нас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Можна сказати, що не дуже такі оптимістичні слова на сам початок служіння нашого брата Юрія, але ці слова відображають реальність, правду, в якій ми живемо. За логікою Євангелія від Йоанна, світ – це не тільки є те, що ми бачимо, але варто теж подивитись, що ми бачимо, який цей світ є. Господеві, за дар життя, дар покликання, що дозволив мені відкрити, розпізнати його і сьогодні прийняти перший ступінь його священства. Дорогий отче єпископе Едварде, вельми вдячний вам за те, що ви сьогодні уділили мені деяконське свячення. Від початку пам'ятаю, що сутану всі послуги, які я отримував у семінарії, уділяли мені їх ви. Тому дякую за вашу довіру і прошу про подальшу молитву. Велике дякую своїй найдорожчій мамі. Довго думав, якби це добре висловити і подяку, але в остаточному результаті зрозумів, що ні одна подяка не зможе висловити і передати того, наскільки я їй вдячний. Щоб ти був добрим пастирем, щоб ти був справжнім священником, щоб ти мав велике серце і завжди насамперед виконував його волю. І Дух Святий. Амінь.